ще в нас є такий, завжди був хід. І Василь вже встидається його читати, але ви ж не були на презентаціях. І ні одна презентація не обходилася без того, такого приємного моменту. І, це вже майже шкільна програма. Це вже, воно скоро увійде у світову літературу, як переспів із Великого і Могучого. Василю, ти сам то скажеш ліпше. Як то з'явилось? Коли Петро приїхав у Криворівню, і з отцем Іваном Рибароком і Оксаною сиділи під таким столітнім дубом на горбочку. Та й я туди до них підбіг, бо мені інтересно було подивитися на живого класика, як каже Ростислав, на Шевченківського лауреата. Об'єктивна реальність. То, коли зав'язалася якась бесіда, отець Іван каже, а ну прочитаю то, що ти зробив з Пушкіним. Ну, власне, був випадок, коли малий ходив, старший син ходив у шостий клас, так, у п'ятий. Так. І дали їм на пам'ять вивчити уривок з Пушкіна Руслана і Людмила, тож у Лукоморя дуб зелений. Так. І мене дуже здивувало, бо сказали, вивчити мову оригіналу. А я кажу, Андрійку, то давай, то так не буде, то може не так довго ми би собі сіли, то якось зробили це по-гуцульськи. Ну, та й ми посиділи десь коло 2 години, та й у нас вийшло отаке. Це спільна робота з дружиною, з сином. Це тут моїх десь є, ну, скажімо, 65%, а там наполовину дружини і сина. На кедроватім в Чорногорі гаджуги звелися в ланце. Вдень і вночі чугайстер дикий час скоротає у данце. Направо йде, співає пісню, наліво бріхні торкотет. Там чудеса, там щезних ходять, лісна там на гілках сидять. Там на плаях нам невідомих дивної звірини сліді. Колеба на оляних рогах стоїть близенько до води. Скрізь дява повно в полонені, габе гуке вночі, в днені. Скалестий берег, ліс густей. Опришків 30 там гонорних, із джеморів виходить чорних, а з ними довбуш молодій. Чугайстер там над скарбом геня, гуцульський дух, кров в жилах стіня. І я там був, і мід я пив, і кедри вигів я зелені, сидів під ними, а чугайстер до рання бріхні торкотів.